Мій підписник на Patreon Євген Коваль підняв дуже цікаве і важливе питання про фондовий ринок. Чому він не є взагалі правильним термометром ефективності діяльності компанії? Да? Як на нього можна в принципі покладатись, коли дуже часто він показує в протилежний бік від реальних результатів? Причому ми це з вами можемо спостерігати і на прикладі окремих компаній, да? Коли ми не можемо твердо пов'язати результати їх діяльності і їх оцінку на фондовому ринку до поведінки ринку фінансів взагалі, да? Коли ми беремо COVID-19 в розпал от цієї кризи, да? Тобто розірвані ланцюги постачання, сотні мільйонів людей втратили роботу, виходять керівники МВФ і Світового банку і роблять публічні заяви, що зараз буде фінансова криза такої глибини, що там 7-8 рік буде здаватись просто квіточками. Да? Тобто вони роблять такі офіційні заяви, можете підняти, це все в інтернеті збереглось. І в цей момент розумні інвестори, я знаю деяких таких інвесторів, вони замість того, щоб продавати, вони купують американські акції і за рік практично вони роблять майже 100% річних, і це без кредитного плеча. Як таке може бути? Да? Тобто реальна економіка йде на дно, загроза взагалі там повного краху, да? А фондовий ринок робить рекордне зростання і винагороджує тих інвесторів, які, ну, здавалось би, діють взагалі всупереч лозіці, всупереч оцінці оцих ризиків, да? Тобто цих діяльності, цих конкретних компаній, які постраждали від COVID-19 і мали би постраждати ще більше, да? Виходячи з цих таких раціональних, так би мовити, оцінок. От, але сьогодні я хочу поділитися з вами міркуваннями на цю тему і показати вам, що насправді фондовий ринок не є таким вже ірраціональним, що він не є зламаним термометром. Да? Тобто, просто коли його винаходили, да? Тобто його придумали взагалі-то не як термометр, да? Не як те, що має показувати там ефективність якоїсь окремої компанії, чи ефективність ринку, чи стан економіки. Тобто, в принципі, перша фондова біржа з'явилась в 1602 році, і перша IPO, як ми сьогодні кажемо, да? Відбулося в цьому році в Голландії. Остінська компанія, яка проіснувала там без невеличкого 200 років, і яка залучала фінансування інвесторів для того, щоб займатися своїми операціями, торгівлю, розвитком і так далі, і так далі. Да? Тобто ідеєю було акумулювати капітал. Безумовно, з'являлись тут же одразу і додаткові функції, які, без яких не може працювати фондовий ринок, без яких ніхто би капітал не приносив. Це виплата доходності цим інвесторам. Да? Інвестори, наприклад, перші 50 років в інвестори Остінської компанії заробляли десь відсотків 16 річних. Це неймовірні просто гроші, неймовірна дохідність, якщо ми порівняємо з загальним зростанням економіки, яке там до промислової революції було просто мізерним. Да? Тобто навіть там про відсоток зростання на рік економіки мало хто міг мріяти. Але про історію виникнення фондового ринку, я думаю, що ми поговоримо окремо, тому що, до речі, скажіть в коментарях, чи вас ця тема цікавить. Якщо так, я поділюся еволюцією фондового ринку, як він виник, які були види цінних паперів, да, які були функції, до чого ми потім прийшли. Якщо ми говоримо про фондовий ринок сьогодні, то він дуже складна і багатогранна фінансова система, яка по суті розвивалась як певне таке продовження, ускладнення і важлива компонента реальної економіки, нерозривно з нею пов'язана. З одного боку, фондовий ринок дозволяє залучати капітали для розвитку компанії. З іншого боку, він винагороджує тих інвесторів, які вкладають свої кошти там через акції, облігації, інші інструменти. І, тобто, це механізм інвестицій, заробляння коштів. Так, на сьогодні це механізм збереження капіталу в умовах інфляції, в умовах розмивання грошової бази і так далі для таких, наприклад, гравців, як пенсійні фонди. Да? Тобто, ну, важко собі уявити, наприклад, пенсійну систему США без фондового ринку, тому що вона на цьому тримається. Так? Ну, безумовно, виникли додаткові функції, вони завжди з'являються такі, як взагалі там якісь махінації, да? Якісь там скам,
такі схеми, да, які дозволяють заробляти недоброчесним гравцям. Це теж, звісно, є, і цього є достатньо багато, але це було і в перші там десятиліття існування фондового ринку бірж також. Просто сьогодні ці схеми вони більш масштабні, ми про них більше знаємо і так далі. Але все-таки фондовий ринок – це невід'ємний елемент ринкової економіки, без якого ми не можемо уявити взагалі сьогодні існування сучасного світу, скажімо відверто. Да? Тобто цей винахід, він стоїть, я думаю, що в одному ряду, якщо ми беремо винахід бухгалтерського обліку подвійної записі Лука Пачолі, да? Тобто винахід, там, скажімо, центрального банку, перший з яких з'явився в Швеції, потім в Англії. Якщо вам це цікаво, просто дайте мені знати, і ми якось про це поговоримо. Сьогодні я хочу поділитись з вами, чому фондовий ринок не є зламаним термометром, чому він не є казино. Насправді це система, і в цій системі діють певні закономірності, алгоритми, паттерни. Знаючи які, ми можемо краще їх інтерпретувати і скористатись їми на свою користь. 100%, що закони в економіці, вони не є такими, як закони в фізиці. Да? Я поділюся про це окремим відео. Тобто в будь-якій соціальній системі ми не можемо передбачити 100% якісь причинно-наслідкові зв'язки, тому що є сотні мільйонів мислячих суб'єктів, які кожен з них має свою психологію, має свої інтереси, має свої якісь особливості і так далі. Тобто складні соціальні системи не піддаються такому рівню моделювання і прогнозування, як ми можемо це робити з технічними системами, де там інколи детермінізм сягає там 100%, і ми чітко можемо сказати, якщо А, то буде Б. Да? Тобто цей причинно-наслідковий зв'язок, він такий детермінований, функціональний. В соціальних системах він не такий. Да? Тобто він все-таки стохастичний, він ймовірнісний. Да? Тобто ми можемо говорити про певні ймовірності, про певні шанси того, що щось відбудеться. Але менше з тим. Для того, щоб зрозуміти фондовий ринок, принаймні спробувати це зробити, треба подивитись на рівні впливу, на яких відбувається ця гра. Я принаймні побачив 9 рівнів, я поділюся з вами. Якщо я щось, на ваш погляд, пропустив, будь ласка, додавайте в коментарях. Також не забудьте, якщо вам корисно, підписатись на мій канал і поставити колокольчик для того, щоб не пропускати наступне відео. Перший рівень впливу – це геополітика. Це не результати діяльності компаній, да? До того ми прийдемо потім. Це геополітика, це про те, яка країна буде розвиватись, яка країна може захистити себе і своїх союзників. Це про стратегії, це про безпеку, це про війну, це про технологічну першість. Подивіться сьогодні на фондовий ринок Китаю, який втратив 6 трильйонів капіталізації. Да? Тобто 6 трильйонів було і не стало. Тобто от цей рівень геополітики, він фундаментальний. Знаєте, він як підніжжя айсбергу. Ми його не спостерігаємо в явній формі, але він впливає надзвичайно сильно. Тому що коли ми говоримо фондовий ринок, ми маємо сказати, фондовий ринок якої країни? Тому що одна справа – це фондовий ринок США. Інша справа – це фондовий ринок Китаю або якоїсь іншої країни. Так? Тобто перший рівень. Другий рівень впливу – це монетарна політика. Ну, вперше за все, я маю на увазі ту політику, яку провадить Федеральна резервна система, США, американський Центробанк. Взагалі, я вважаю, що це є найбільш впливовий регулятор в світовій економіці. Так? Тобто і в сучасній світобудові, в якій гра відбувається не тільки на рівні країн, а на рівні олігонів, окреме відео про олігони. Федеральна резервна система США регулює вартість грошей в економіці, вони регулюють обсяг грошей, так звані грошові агрегати, які визначають, скільки у людей, у компаній, в банків на рахунках і так далі буде готівки, депозитів до затребування, там інших ліквідних активів і так далі, значною мірою вони на це впливають. Да? Тобто те, що ми можемо спрощено називати друком грошей. Да? Тобто Федеральна резервна США, система США разом з урядом США, вони значною мірою визначають те, що буде на фондовому ринку. Буде він зростати, буде він падати, буде висока капіталізація компанії, чи буде вона низька,
вони задають дуже фундаментальні тренди, да? Тобто це фундаментальні фактори і в економіці, і в фінансовій системі. Тому ми з вами бачимо, що коли Федеральна резервна система США понижує ставку, тобто вартість грошей, кредит стає доступнішим, він стає дешевшим, гроші стають дешевшими, да? Коли США збільшують обсяг грошей в економіці, так як вони робили, наприклад, в розпал пандемії, вони заливали економіку грошима, вони друкували гроші, да, збільшували цей державний борг і роздавали гроші, це, по суті, вже третій рівень впливу, це фіскальна політика уряду, бюджетні певні ін'єкції, дотації і так далі, і так далі. США роздавали гроші людям по $700, щоб вони сиділи вдома і не ходили на роботу, не хворіли. Вони роздавали їх компаніям для того, щоб ті не збанкрутували. Да? Вони роздавали їх розробникам вакцин для того, щоб вони робили подальші винаходи і робили фармацевтичні продукти необхідні і так далі. І так далі, да? І це неймовірні масштаби. Ви уявіть собі, за оцей період пандемії, там, ну, якщо ми навіть візьмемо за півтора роки, США влили в фінансову систему $6 трильйонів до тих 15 трильйонів, які були до цього. Тобто було $15 трильйонів, стало $21 трильйон. 6 трильйонів за півтора роки. Це шалені гроші, які якраз і дозволили розумним інвесторам, які в розпал пандемії купили американські акції, не втратити, а заробити. Тому що коли грошей у інвесторів стало значно більше, то навіть ті, хто сиділи вдома, вони з оцих $700 щось там купували на фондовому ринку, щось купували там і крипту і так далі, і так далі, штовхали ціни на активи вверх. Тобто і причиною цього було не те, що ті компанії гарно працювали, акції яких вони брали на ринку, а те, що Федеральна резервна система США прийняли певні рішення, уряд США прийняв певні рішення, і вони розігрівали економіку, вони підтримували бізнес, вони підтримували громадян, і опосередковано вони підтримували попит на фінансові активи на фондовому ринку. Тому третій рівень впливу – це фіскальна політика уряду, вперш за все США, тому що США є головним законодавцем моди, формувачем головних трендів, головних очікувань в фінансовій системі світу, тому що долар США є резервною валютою, і там 90% операцій на ринку Форекс відбувається з доларом, да? Тобто одна з валют в парі долар, 60% світової торгівлі через долар, да? На другому місці китайський юань, але з відривом величезним там фактично на порядок. От. Третій рівень впливу – це глобальні і, в першу за все, технологічні тренди. Це ті зміни в світі, які відбуваються десятиліттями, ті зміни, які впливають дуже сильно на продуктивність, на технології, на те, які продукти будуть з'являтися нові і так далі. І це зазвичай ті зміни, на які ми можемо дуже слабко вплинути, от як окремі гравці. Тобто ми просто маємо їх вивчати, маємо шукати, як ми будемо до них адаптуватись на рівні наших бізнес-стратегій, управлінських рішень і так далі. Тобто, і це не обов'язково технологічні тренди. Да? Це може бути тренд, наприклад, того, що люди в світі в середньому стають значно старше, да? Тобто медицина працює краще, стабілізується населення світу, і при цьому люди живуть довше, і в середньому світ стає старшим. Це визначає певні зміни, наприклад, того, що фармацевтичні компанії, да? Компанії там медичний туризм, тобто те, що з цим пов'язано, вони отримують попутний вітер, і акції цих компаній, вони отримують певну фору, певну перевагу. Да? Тобто, ну, ми тут можемо з вами згадати, наприклад, той же .com, да? Тобто, коли бульбашка була інтернет-компанії понад 20 років тому. Згадайте, що відбувалось на фондовому ринку. Да? Тобто, з'являється нова технологія, яка стає супермасштабною, інтернет, яка переписує глобальний технологічний ландшафт, яка стає інфраструктурою для нових компаній, компанії лідерів, чемпіонів, таких як Amazon, Google, так далі, і так далі. Тобто, і це нова реальність, да? Тобто, це дуже сильно впливає на фондовий ринок, на те, які там будуть котирування, які будуть коефіцієнти співвідношення, наприклад, ціна прибуток, да? Ціна продажі, да? Тобто, ці технологічні тренди, вони переписують норму,
і взагалі міняють майндсет інвесторів, міняють економічну реальність, і ми маємо завжди слідкувати за цими трендами. До речі, скоро в Академії КМЕФ буде семінар про глобальні тренди і про штучний інтелект. Я поділюся лінком в описі. Візьмемо саме зараз розвиток електротранспорту, величезний взагалі тренд електромобільності, да? Розвиток штучного інтелекту, тобто це те, що впливає на фондовий ринок в горизонті там кількох років значно більше, ніж ефективність чи прибутковість, да? Там, чи результати операційні діяльності якої зокрема взятої компанії, да? Тобто воно впливає на весь ландшафт фондового ринку, на цілі сектори, а потім вже на окремі компаній. Наступний рівень – це рішення регуляторів. Це рішення регуляторів, таких як комісія по цінним паперам, наприклад, там СЕК. Да? Подивіться, наприклад, на ETF по золоту. Коли дозволили в США створити ETF по золоту, то золото за 7 років зросло в ціні в 4,5 рази. Тобто це фантастичний просто був такий поштовх, да, буст для збагачення інвесторів, які інвестували на ранній фазі. Що таке ETF? Да? Це додаткова ліквідність для певного активу, коли ти можеш купити акції, да, які є оболонкою для якогось базового активу. В даному випадку це було золото. Да? Тобто за 7 років в 4,5 рази. Буквально нещодавно американський регулятор погодив ETF по біткоїну, я записував про це відео, 7 причин, по яких варто придивитись до біткоїн ETF. Ви можете подивитись це відео, проаналізувати самі, ви побачите там паралелі важливі з золотом. Тобто рішення регуляторів, вони дуже сильно впливають на функціонування фондового ринку. Да? Тобто ми ще до компанії з вами, як бачите, не дійшли, да? До їх там результативності, інвестицій, які вони роблять і так далі. І так далі. Наступний рівень впливу, да? Шостий рівень, це рішення бірж про включення тих чи інших компаній до так званих фондових індексів. Да? Ви знаєте, що є там індекси S&P 500, 500 провідних компаній американських, NASDAQ, високотехнологічні компанії і так далі. І от від того, які компанії включаються в ці індекси, залежить їх робота на фондовому ринку, залежить їх котирування. Чому? Тому що, ну, якщо ти потрапляєш в фондовий індекс, то якийсь інвестор, який не займається обиранням окремих акцій, да, а серйозний інституційний інвестор, наприклад, такий як пенсійний фонд, він купує там на мільярди чи на десятки мільярдів доларів. Що? Він купує індекси, він не заморочується вибором переможців, да, тому що для нього це надмірний ризик. Він бере диверсифікований портфель, наприклад, NASDAQ. Якщо він бере там на, наприклад, на 10% свого портфеля NASDAQ, це значить, що це створюється попит на ті компанії, які є в цьому індексу. Да? Тобто це додатковий такий місток ліквідності і це індикатор якості цих компаній, тому що це визнання. Да? Тобто, це, ну, тобто це автоматично працює. Тобто потрапляючи в індекс, певна компанія вона отримує фору. Ну, з іншого боку, вона туди і потрапляє не випадково, да? Тому що вона вже має якісь лідерські характеристики, перспективу і так далі. Тобто індексний комітет має це оцінити, відповідність критеріям для того, щоб включити в індекс. Але все одно, це ми знов-таки ми говоримо тут про зовнішнє рішення, яке відбувається от, на рівні тієї чи іншої біржі. Далі, наступний рівень впливу, да, тобто сьомий рівень впливу, це політика інституційних інвесторів. Тому що от ці великі гравці, про яких ми говоримо, да, там хедж-фонди, пенсійні фонди і так далі, ну, передусім американські, вони оперують активами там на сотні мільярдів, на там і більше доларів, да, тобто і те, що вони вважають прийнятним чи неприйнятним для себе, це визначає ціни на акції тих чи інших компаній, да. Ну, наприклад, знову-таки беремо той самий біткоін. Да? Тобто, якщо Vanguard він вважає для своїх клієнтів поганою ідеєю продавати їм біткоін ETF, вони його просто не створюють і взагалі достатньо критичний мають сентимент щодо біткоїну. Якщо той же BlackRock, наприклад, або Fidelity, вони навпаки, вони
створюють біткоін ETF, вони конкурують між собою за тим, хто цей інвестиційний продукт буде продавати інвесторам. Хто дасть кращі умови, там нижчі відсотки за обслуговування фонду, да, тобто більшу ліквідність і так далі, і так далі. Тобто вони за це конкурують. І от від рішення цих великих інституціоналів багато в чому залежить те, які продукти будуть доступні гравцям поменше на ринку, да, тобто що вони будуть купувати, куди підуть гроші, куди піде ліквідність. Наступний восьмий рівень впливу – це сентимент індивідуальних інвесторів на фондовому ринку. Це їх очікування, да, які формуються засобами масової інформації, які формуються аналітиками Wall Street, які сьогодні формуються блогерами значною мірою. Та ми це з вами можемо побачити. Раніше це все було простіше. Да? Тобто раніше ми там з вами можемо взяти 20 років тому, наприклад, багато в чому спирались на індикатори такі, як ціна прибуток по акції. Да? Тобто ціна акції на прибуток, який відноситься на цю одну акцію. Да? Тобто ці коефіцієнти грали значну роль. Або там ціна продажі, да? Тобто сьогодні ми з вами подивимося і побачимо величезний розбіг. Наприклад, компанії Tesla зараз мають коефіцієнт ціна прибуток 78, а компанія General Motors має показник 7. Тобто ми так подивимось, да? Тобто, ну це як на порядок різниця. Тобто, значить, Tesla або суперсильно переоцінена, да? Або там такі величезні перспективи зростання. А General Motors, можливо, недооцінена, або, можливо, там таке конкурентне середовище, що це для них вже такий зрілий коефіцієнт має бути. От, коли ми з вами дивимося в високотехнологічні сектори, то там все стає ще цікавіше, тому що беремо з вами біотехнології, да? Якісь компанії там в біотехнологіях, які там, не знаю, винаходять ліки від Альцгеймера хвороби, наприклад, та, то ми можемо там знайти з вами коефіцієнти, оці ціна прибуток 3 тисячі, 3,5 тисячі, General Motors 7, компанія в біотеху 3,5 тисячі. Да? Тобто в них прибутків там практично може не бути. Більш того, ще цікавіше, багато компаній в біотеху навіть не можуть не мати не тільки прибутків, а продажів. Тому для них навіть коефіцієнт оцей P/S, да? Тобто ціна на продаж, навіть він може бути нерелевантний, хоча він вважається значно таким базовим, більш простим там, і так далі, і так далі. Тобто старі правила, старі метрики, да? Такі стандартизовані підходи, вони перестають так сильно працювати. Звісно, що якось намагаються узагальнити ці очікування ринку, очікування гравців, інвесторів. Да? Тобто є такі так звані випереджальні індикатори. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарі, ми потім розберемо детальніше. Як, наприклад, PMI. Да? Тобто це індекс, який дозволяє показати очікування ринка. Буде зростання чи буде падіння економічної активності, він значною мірою теж пов'язаний з фондовим ринком, з його динамікою, так? Ну і безумовно, вже на дев'ятому рівні ми приходимо до результатів діяльності самих компаній. Я не хочу сказати, що вони не важливі, але на мій погляд, от в цьому переліку рівнів впливу, да, тобто результати діяльності самої компанії, вони, ну, стоять, на мій погляд, вже взагалі на цьому останньому дев'ятому місці. Да, безумовно, тут тепер включається конкуренція продуктами, бізнес-процесами, стратегіями, да, тобто компанії конкурують між собою. Наприклад, там Microsoft і Google борються за те, хто буде лідером в штучному інтелекті, да, тобто хто? ChatGPT чи Gemini, да, тобто вони сьогодні конкурують. До речі, нещодавно Михайло Пацан робив шикарний розбір нового цього штучного інтелекту від Gemini. Я поділюся лінком в коментарі на університет Learn Global. Тому конкуренція компаній, да, куди вони роблять інвестиції, наскільки правильні їх стратегічні ставки. Безумовно, це теж впливає на оцінку їх акцій на фондовому ринку. Але знов-таки візьмемо з вами асиметрію інформації. Та інформація, якою володіють інвестори компанії, якою володіють керівництво компанії, інвестори на фондовому ринку нею не володіють апріорі. Да? Тобто, да, є формати розкриття, там різні вимоги і так далі, але не все так просто. І завжди сама компанія, да, тобто її інсайдери, вони там, ну, значно більш інформовані щодо перспектив діяльності і так далі. Тому дуже багато хто спостерігає за розкриттям інформації про купівлю або продаж акцій, опціонів самими ключовими посадовими особами цих компаній. Да? Тому така ситуація. Більш того, якщо ми з вами
зробимо ще таку картинку з висоти пташиного польоту, то ми на все це, на фондовий ринок, ми теж можемо подивитись з різних перспектив. Та? Хтось хоче бачити його як термометр в моменті, да? Тобто бачити, сказати, ну дивіться, щось стало гірше чи краще там за день, два, чи місяць, чи рік. Уоррен Баффет, наприклад, каже, що він таким не займається, і він не цікавиться там короткостроковими котируваннями, змінами фондового ринку там в горизонті кількох навіть місяців, він їх не коментує. Він каже, що найкращий період інвестування в його розумінні – це назавжди. Тобто він намагається купувати такі акції, які йому абсолютно комфортно тримати в портфелі там 50, 60, 70 років. В нього такі є. Да? Тобто він там один з інвесторів суттєвих в там туш Кока-Колу і так далі. Да? Взагалі дуже цікава ще є ідея Уоррена Баффета. Він каже, дивіться, я інвестую в такі компанії, щоб почуватись спокійно і безпечно, навіть якщо фондовий ринок перестане, наприклад, функціонувати там на 5 років. Да? Я абсолютно спокійно почуваю, щоб випасти з гри на 5 років, тому що я розумію, що ці компанії, вони мають настільки сильний перспективний бізнес, і я купив їх акції по достатньо привабливій ціні, що вони це переживуть і все одно там буде прибуток. Да? Те, що каже Уоррен Баффет, наприклад, купуючи там акції якоїсь там інфраструктурної компанії і так далі, що я роблю ставку на американську економіку в горизонті 20 років. Я знаю, що через 20 років американська економіка буде сильніша, більш лідерська, більш ефективна, я роблю на це ставку. Я не дивлюсь сьогодні і тут просто собі під ноги, але є багато інвесторів, які грають в коротку, да? Тобто так звані дейтрейдери або навіть скальпери, які протягом дня роблять сотні операцій, ну це вже зовсім інша історія, да? Це вже не інвестиції, це вже спекуляції, але фондовий ринок є можливістю і для таких людей, і для спекулянтів короткострокових теж на ньому заробляти або втрачати знов-таки гроші. Тому дуже багато залежить від наших очікувань, і насправді фондовий ринок в певному сенсі є термометром, не просто термометром не діяльності, успішності, результативності, ефективності окремих компаній, а всієї оцієї піраміди впливу, яку я окреслив, да, тобто і просто в якісь моменти часу одні фактори виходять на перший план, в інший період часу інші фактори. Але якщо ми зможемо багатофакторну цю модель для себе, хоча б на якісному рівні, тримати в голові, розуміти причинно-наслідкові зв'язки, вплив цих фундаментальних факторів, то ми підвищимо свої шанси на успіх в довгостроковій перспективі. А фондовий ринок, на думку Уоррена Баффету, це механізм трансферу грошей від активних до терплячих. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик і підтримуйте нас на Patreon. Дякую вам.